Намагаюся перевірити зв'язок, щось тут так слабенько тягне. Зараз подивимося. Щось я навіть не бачу жодного глядача. О, почали з'являтися. Все, значить, вже вийшло. Я всіх вітаю і вирішив трошки поспілкуватися. Дуже шкода мені, що багато світлих людей уходить з цього життя. На жаль. Так, якийсь такий незрозумілий у мене зв'язок. Що в мене навіть аватарки людей, які дивляться, вони білі. Я сподіваюся, що ви бачите. Всіх вітаю. Ну, що я можу сказати? Знаєте, коли відпочиваєш від цього пострадянського простору. Я думаю, що це буде найбільш вдалий, якби, приклад. Чому? Тому що тут ми все ж таки в Штатах, якби, пересікаємося також з росіянами, з білорусами. Хто там ще? Ще там з азіатських цих республік, там Киргизстан, наприклад, ще хтось там. Іноді зустрічаюся з людьми і спілкуюся. І всі ці люди, фактично всі ці люди з невеличкою різницею. Ну так дивишся і дивуєшся. Дивишся і дивуєшся, чим їх мозок зайнятий. Зрозуміло, да? Може не зрозуміло, але я намагаюсь донести. Так от, всіх вітаю. Коли знову, якби від нормального життя. Що таке нормальне життя? Нормальне життя це коли ти. Чомусь навчився, пішов десь попрацював, за це тобі ти отримав винагороду достойну, скільки твоя праця коштує на вільному маркеті, стільки ти отримаєш. О. Тобто відбувається саморегуляція під час вільного маркету. І ти бачиш, як все працює, воно все працює як треба. Деякі є там недоліки, але вони всі вирішуються. Тому що система працює. І після цього декілька днів тебе немає в цьому пострадянському просторі, потім ти повертаєшся. Відкриваєш, наприклад, Фейсбук і починаєш читати. Ну, я не знаю, як це назвати, не хочу нікого ображати. Ну, це тумба-юмба сама справжня. Оце відчуваєш, розумієте, люди, які звідтіля поїхали, вони теж це починають відчувати. Да? От на прикладі моєї дорогенької. Я можу сказати, що вона починає відчувати оцю різницю, коли функційний світ, дисфункційний світ. Розумієте? Функційний, дисфункційний. Тобто ми вчора витратили час на те, щоб малу оформити в школу. І там конкретно дали нам. Аплікейшн, який треба заповнити, да, там всю інформацію по батькам, по дитині на трьох чи чотирьох сторінках, расу, етнічність, ну це з хворобами пов'язано, як я вже сказав. Ну, великий відсоток на те, чи вона не з дитячого будинку, там ціла сторінка була присвячена цьому. І ще одна сторінка, або навіть дві з цих чотирьох були присвячені захворюванням. Якщо в неї були якісь захворювання, дуже велика увага на те, що якщо у дитини була якісь захворювання, або є, існує хронічне захворювання, на те, щоб звертати на це увагу. Так от, моя дорогенька, там було всього чотири документи, які треба було надати. Один з документів був електричний. Рахунок біл,
по-американськи, да? Де просто це для того, або телефони, або там ще якісь. Це для того робиться, щоб можна було подивитися, що там є, наприклад, моє або її прізвище і адресу. Побачити, що саме на цю адресу люди користуються електричеством, наприклад. І туди приходять їм ці біли, тобто ця адреса дійсна. Отак перевіряється. Замість прописки. У вас прописка, там тут електричний біл. Бо зрозуміло, що просто так ніхто за електричество в чужому місці платити не буде. А якщо людина платить, значить вона там мешкає. Дуже просто все, да? Ну, здоровий глузд. Треба було таку бумажку, іншу бумагу, ну, це була насправді не бумажка, а це була картка пластикова, да? Яким є водійські права. Треба було комусь, одному з батьків, показати свої водійські права, де є підтвердження, що це ти, да? Тобто твій фейс, твоє ім'я, тобто зв'язка, пов'язка того, що це ти, а потім електричний біл, що ти там мешкаєш. Да? І після цього треба було... третю бумажку, це треба було record of immunization, тобто щеплення всі, і там те, що дитина проходила в американському цьому посольстві, там в цих клініках, там вже англійську мову перекладати не треба. Це третя бумажка. І четверта бумажка свідоцтво про народження, яке було написано взагалі українською, якийсь там апостіл приліпили, і в цьому апостілі навіть немає жодного перекладу, просто англійськими словами написано, що цей документ є дійсний там на території штатів. Хоча це зайве абсолютно, він і так був би дійсний. Оці чотири бумажки. Так що моя дорогенька намагалася зробити? Ось вона оба глаза так, вона напроти мене сидить і глазками так раз на мене. Ти не вздумай щось ляпнути зайвого. Так моя дорогенька весь час намагалася мені втикнути ще якісь бумажки. Вона каже, ось тут табель. Ось тут це. Я кажу, там 4 пункти вказано, їм треба тільки 4 пункти, їм більше нічого не треба. Да? Слухай, а ось ще є медична карточка, а ось ще є те. Я кажу, сховатися все не треба, воно 4 пункти. Все, ми все про... Да? А може ось оце ще? Розумієте, постійно треба щось доказати ще. Або ця боязнь, що скажуть ні, бо у вас бумажки якоїсь немає. Оформили ми її за 20 хвилин, не рахуючи часу, поки я свій електричний біл, якого в мене не було, знайшов онлайн на своєму планшеті, його зберіг як PDF-файл і поштою електронною, яку, адресу котрої мені ця адміністрація надала, одразу бумажечку написала, щоб я там не мучився, не переписував, не питав по 10 разів. Одразу дала бумажечку, кажуть, свій біл електричний, зображення можете туди надіслати, ми його роздрукуємо і покладемо файл. Це зайняло 20 хвилин. Через 20 хвилин дитина була повністю оформлена в школу. От. І оці бумажечки, оця, що дорогенька моя намагалася, от, може ще це, оце воно, оця різниця між функційним світом і дисфункційним. Бо в дисфункційному світі кожен чиновник придумує свої власні правила, на жаль. От так. Замість того, щоб виконувати те, що вони отримують циркуляри. І оця маячня, бо по-іншому я це назвати не можу, оця маячня, вона в людей настільки глибоко ввійшла, що це будь-яка інтеракція з державою, тобто з державними органами. Бо ви ж не можете просто сидіти вдома постійно. Ви б, я знаю, з задоволенням тільки б це і робили, наприклад. Да? Ну, як вдома, тобто займатися своїми справами. Вам час від часу треба йти і якусь бумажку підтвердити, або щось оформити, да? Бо держава такі вам умови створила. Ця державна машина створила вам ці умови, в яких ви повинні йти і щось там десь підтверджувати, щось там оформлювати, переоформлювати. І оці всі інтеракції ваші з державою, з державними органами перетворили в безглуздя. Це постійно виходити повинні по колу і нічого ви не можете, ну, тобто можете добитися, а потім ще все так зроблено, щоб, ну, ви хотіли дати хабаря. Тобто треба, от якщо знайомий, то це в 10 разів скоріше буде, да? Пам'ятаєте? Якщо є знайомий, то це передав там, ну, треба щось подякувати і все буде добре. Отак все там заточено. І ніхто це міняти не збирається. Окрім неадекватних, хворих на голову людей,
яких я там подивився кампанію Бубенчика, де ми збираємо гроші на GoFundMe кампейн. Ми зробили. Вона прозора, вона чиста. Це всі сучасні цивілізовані люди на будь-який коз, тобто випадок. Це випадок такий, що заслуговує уваги. Да? Там дитинка, наприклад, хоче там ці бездомні ці тішечки собачки, да, годувати. Дитина робить там фонд, і люди там кидають гроші. Розумієте? А у нас теж коз. У нас бездомна нація ціла, який немає ніяк президента, в якого буде ну хоча б якесь поняття про честь та совість, да, та чесність, та щоб не брехло було. Ну немає, ну не було таких. Розумієте? І от ми намагаємося за цього козу зробити, і приходить якесь одоробло і щиро українською мовою починає писати про Савченків, про Гаврилюків, Семенченка чомусь він туди припер. Тобто Семенченка це ж якийсь перевертень чи що таке, я не знаю. І каже, а тепер ви Бубенчика. І каже, якось він там, ну, матерним таким словом, ну, начебто, ну, як ідіоти. Ні, а ти не ідіот. Ти зовсім не ідіот з Кучмами, з Кравчуками, з цими овощами, чи як там. Ну, люди, ви повинні зрозуміти, що я відчув, коли в 2014 році я вперше почув про Майдан у травні місяці, щоб ви це розуміли. Я вперше побачив на Ютубі події в Одесі, що в Україні робиться. А потім я почав і подивився відео президента українського, прізвище і ім'я котрого я навіть не знав. Це Віктор Янукович. Я це ім'я та прізвище навіть не знав. І я подивився Азаров. Хто він там у вас був, я навіть зараз не, ну, не знаю, хто він був, якимсь там прем'єром чи міністром, чи ким він там був. І я почув цю українську мову, я почув цю логіку. І я зрозумів ту прірву безсовісності, до котрої всі дійшли. Бо це не тільки Янукович. Я взагалі, от чесно кажучи, не хочу нічого чути про Януковича. Бо таких, як Янукович, цих маленьких Януковичів, там пів сходу України і Азарови. А таких, як Порошенко, половина Заходу і центру України. Які, ну, нічим від цих людей не відрізняють. Нічим. Абсолютно нічим. Ні, як вони розмовляють українську мову, ні, як вони брешуть та крадуть. Абсолютно нічим не відрізняється. Скільки ви будете перекладувати відповідальність на когось ще? Я оце не можу зрозуміти. Сьогодні у нас хто? Крайній Трамп. Да? Трамп зустрічається з Путіним. Я дуже незадоволений моїм президентом за те, що він почав там на Твіттері писати таку маячню, що начебто американські політики повинні в тому, що зараз такі погані відносини з Росією. Я дуже цим незадоволений. Я несу відповідальність, да. Я дав цій людині свою частинку влади. Я за це відповідаю. Так, як кожен з тих, хто проголосував за Януковича, або за Порошенка, або за Кучму, повинен нести відповідальність, якщо ви цього не розумієте. Бо розказувати мені, ой, я знову помилився, ой, це Порошенко поганий. Ну, вибачте, в мене таке не проходить, наприклад. Це у вас може, ой, все, побідкалися і через 5 хвилин забули. Ні. Ні. Це ваша відповідальність. І Трамп, його поведінка, це моя відповідальність. Так? І я не задоволений цим. І якби я міг би з ним зустрітися, я би йому просто розказав би, що було б з його бізнесом в Росії, а не в Сполучених Штатах. Я б заставив його уявити, що було б, якби прийшли в Лас-Вегас крутелики від президента наступного і віджали в нього Трамп Тауер. Віджали б. Він приходить, а юридично Трамп Тауер вже не його. І що б він відчув, і що б він робив, і все таке. І я б йому доказав, що і зробити він нічого не зміг би. От тоді, може, він по-іншому якось. Бо він бачить Росію як якогось партнера, може, неприємного, але з яким треба начебто ну, керувати всім світом. І це саме те, що Путін все життя поклав. Весь шлях він йшов, щоб ця задрипана, задрочена Росія 90-х років стала
супердержавою знову, да, і щоб всі впізнавали, і всі ручкалися, і всі поважали, або, ну, як правило, боялися. Я не знаю, чому Трамп сидів і чекав його, як Обама. У Путіна є звичка, і цю звичку американці не розуміють. Вони думають, що це просто так склалися обставини. А вони не розуміють ментальності росіян, що у росіян той, хто чекає, той начебто нижче по рангу. Вони навіть не розуміють, чим пояснюється постійна tardiness по-англійськи, тобто запізнення, затримка Путіна на всі зустрічі. Він постійно, спеціально приїжджає пізніше, щоб заставити свого опонента чекати. І, як правило, це опонент, який повинен бути як мінімум офіційно рівного калібру, як, наприклад, президент Сполучених Штатів. Да? І цим він демонструє своїй нації орків, дебілів і канібалів, що він круче начебто. Це у них, у цих азіатів, це от хто кого чекає, от той нижче ранком, а я вище, бо мене, як великого боса, очікують. І мені дуже шкода, що Трамп не почекав 15 хвилин, не розвернувся, сів на літак і не полетів назад в Америку. Оце б я аплодував би за це. Я знаю, що так би поступив би Маккейн, і так би зробила б Джен Брувер, наша колишня губернатор Аризони, яка колись прилетів Обаму, і вона йому навіть руку не подала. Незважаючи на те, що це аж цілий президент Америки прилетів. Зрозуміло? Вони почекали, ці люди, якби такі були в такій ситуації, 15 хвилин, розвернулись би, сіли б на свій літак, а ти там прилітай куди хочеш, вже тебе ніхто не чекає. Оце було б правильно. Ну, на жаль, Трамп так не вчинив, Трамп вирішив дочекатися, хоча ніхто не повинен думати, що він це не помітив або проглотив, проковтнув. Такі справи. Так про що я? А насамперед я про нашу відповідальність, за наш вибір. І сьогодні готують черговий розвод. Сьогодні, в кого є очі та вуха, почують все, що я півтора роки казав у своїх відеозверненнях, ви сьогодні почуєте це від різних політиків. В них є консультанти, якщо ви не знали. В них є там прес-аташе, в них є різні там технології, і хто завгодно. І вони всі дивляться наші етери. Тому що таке явище, як наш рух, воно, ну, я думаю, всі розуміють, виходить за рамки стандартно. І тому ця дебільна реакція купи дебілів, бо, ну, по-іншому цих людей я назвати не можу. Ну, ким я повинен назвати людей, які живуть в лайні і з усіх сил захищають цей засіб життя, тобто жити в лайні. Я, ну, може шизофренія там, чи як, ну, може і лікарі це назовуть, як правильно. Бо я цього не розумію, і ніхто з нормальних людей це не розуміє. Тобто ви бачили реакцію дебілів, і ви бачили реакцію більш адекватних людей, які поки що дивляться і щось цього получиться, і більш запальних людей, які приєдналися, підтримують і хочуть бути частиною цього руху. І оці ці консультанти, адвайзери, політехнологи і прочі всі ці асистенти, вони всі дивляться ці етери. І з цих етери вони беруть собі і просто записують тупо всі гарні думки, тому що, ну, я не можу вам наказати нормальні сучасні думки, да, і ідеї, бо інакше тоді і ви дивитися не будете. Тобто тут трейд-ін іде, да, дещо треба розкрити, деякі карти, да, для того, щоб взагалі цей рух існував. Звісно, вони з цього руху беруть все, що вони можуть, і ви зараз почуєте в багатьох програмах те, що ви до цього не чули. Чомусь раніше про це не казали, а зараз про це, коли вже почули, сплагіатнічили, почнуть казати. Вам почнуть казати про політичні платформи і програми, які тепер побудовані навколо пересічного українця. А не навколо там могутності держави, якої, ну, ніколи не досягнути, якщо держава на першому місці, а пересічний українець на другому. Багато людей, ну, совок до цього привчив людей, да, і багато людей цього не розуміє. От, зараз вже ці нотки, вже ці ідеї вже можете почути. Вже пішли вони розповсюджуватися. Багато інших ідей. Генераторами ідей, я вам чесно скажу, хто був фактично Саакашвілі і я. Більш чогось нового, сучасного, правильного ніхто не пропонував. Ну, деякі люди, ну, теж вони в команді фактично Саакашвілі були. Да? Там Юля Марушевська, там щось там на цій таможні в Одесі. Да? А там інші люди.
Більш ніхто нічого не пропонував. Бо навіть європейські люди, які з Європи, вони ну, можуть що запропонувати? Ну, те, що в них в Європі, а в Європі теж занадто багато бюрократії, да, і лише спроби імітувати Сполучені Штати Америки, їх державну та економічну систему. А Саакашвілі, який навчався в Сполучених Штатах, і я, який навчався, мешкав, працював, да, все пройшов в Сполучених Штатах, ми точно знаємо, що на виході повинно бути. Тому ми це пропонуємо. Всі ці повтори, політичні банкрути, вже наслухалися, вже вони почали поправляти свої програми, ви вже можете побачити, цей процес вже пішов наповну. Вже вони, вже не кажучи, там, праймериз проводять всі, кому вже... Зараз у нас буде 300, я думаю, 300 кандидатів в президенти. І все це буде. І переможе... Можливо, переможе той, в кого буде знову більше грошей, щоб піти і когось підкупити, поставити побільше білборди, зробити чиєсь обличчя більш пізнаваємо. Тому у нас дуже велика проблема. І у нас велика відповідальність. І цю відповідальність повинен розуміти кожен. За кого ви віддадете голос свій, кому ви віддадете цей дольку цю влади маленьку, яка належить вам, кого ви загітуєте це ж саме зробити, отак буде мінятися ваше життя. Повторю. Люди, які розказують мені про якісь демократичні сили, які по сьогодні нічого якби не змогли зробити і досі живуть в злагоді з існуючою владою. Я цих людей серйозно не сприймаю. З усією повагою. До Демальянсу, там, до хто там ще. Я не сприймаю. Гриценка, пана Анатолія, я його жінку не сприймаю. Може, я його ще сприймаю, жінку не сприймаю. А ну, це чоловік і дружина, і далі я вам не повинен нічого розказувати. А його жінка, яка одна з перших накинулася на Конгрес і написала брехню на Конгрес у стилі телеграфного агентства Радянського Союзу, подумати, що ця людина стане першою леді, ну, я думаю, що вам всім треба дуже добре про це проміркувати, і слава Богу, що вона так спалилася. Слава Богу. Щоб ви розуміли, коли ці люди прийдуть до влади, які в них засоби міркування, да, і як це буде проєктуватися на те, що буде відбуватися в країні. Це буде совок, це буде знову показуха, знову травку треба пофарбувати, бо закордонні дипломати приїжджають. Розумієте? Ми нічого фарбувати не будемо. У нас буде все, як воно повинно бути, як воно є. Якщо воно засране, воно, значить, закордонні дипломати повинні приїхати і побачити, що воно засране. Бо це наш недолік. Значить, ми щось не так зробили. І ми повинні вислухати, значить, з цього приводу. Бо, ну, так правильно, так повинно бути. Ми розбудовуємо суспільство без брехні. Це титанічний труд. Це титанічна праця, тому що до брехні, заради якоїсь світлої цілі, да, заради того, щоб дитина виросла людиною, настільки звикли, що як від цього людей позбавити, я не знаю. До брехні і усіх різновидностей брехні, а це маніпуляція, да, це перебільшення, це коли ви друкуєте великими літерами повідомлення. Це різновид брехні, бо ви починаєте кричати, ви починаєте маніпулювати або намагатися натиснути на людину. Це різновид брехні, хто не знає. Можна спокійно сказати, людина для себе повинна сама зробити висновки. Перед нами титанічна праця. Івану Бубенчику, яка там в нього освіта? На скільки мовах він там розмовляє, хтось там закидує, ще щось. Це не має значення. Зараз наша ціль – зібрати 2,5 мільйона гривень. Чому? Тому що дібіли, свині, брехуни, крадуни, депутати таким чином огородилися від народу. Для того, щоб потрапив український Лех Валенса у владу, нам треба знову напружитися і забрати купу грошей, так звану заставу. Яка, як я з'ясував, ніякою заставою не є. Ці гроші не повертаються. Що це за застава, коли гроші не повертаються? Це не застава. Це пограбування. Це ще один момент, де можна на халяву щось віджати. Від людей віджати їх президентську заставу, наприклад.
у розмірі 100 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки по сьогоднішньому курсу. Цих людей до влади привели ви, коли ви йшли і голосували. Ну, хтось же голосував? Може, хтось з вас не голосував? Ну, хтось же йшов? Хтось же голосував? Значить, цим людям ви не привили відчуття совісті, чесності, реакції на бруд. Бо у вас політики тефлонові, до них бруд не пристає. Хто б у вас як не обісрався, ви заплющуєте на це очі. Я не розумію, чому в Штатах один раз обісрався, до побачення. Ніколи ти в політиці не будеш, бо воно 100 конкурентів ще є на твоє місце. Все. У вас що, людських ресурсів не вистачає? Чому у вас ці персонажі 95-го кварталу 20 років крутяться навколо, як ці бджоли на мід, навколо цього корита? І нових фактично нікого немає. Що відбувається? Це ваша відповідальність. Це ваша відповідальність, що ви з сусідкою не здоровуєтеся. Бо ви щось на неї сказали, або вона на вас щось сказала. Ви з нею не здоровуєтеся, і тому ви не можете мати нормальний, здоровий контакт з людиною. Ви не можете мати нормальну розмову, дружню, доброзичливу. Не можете. Бо ви як з Мордору ці, московити. Оце вони одне до одного так ставляться. Вони тільки в вікна дивляться, за ким приїхав Воронок, да? Там 38-й рік, да? Цей ЗІС. Приїхав, і хлопці в формі вийшли, когось вивели, і все, людини більше ніколи не буде. Оце це бидло. Ви таке ж саме бидло, чи ви нормальні люди? Якщо ви нормальні люди, ви повинні бути одне одному доброзичливі, одне з одним спілкуватися і роз'яснювати. Розмовляти на ці теми, про які розмовляю я. А не розказувати мені, що нам не вистачає 2 мільярда доларів на білборди, там, на друк, там, на телебачення, щоб свою, може, вежу ми ще телевізійну поставимо, чи ще щось зробимо. Ні. Навчіться з людьми спілкуватися дружньо і доброзичливо. Навчіться не брехати. А не брехати – це не поширювати плітки, бо у вас нема доказів, і ви не знаєте життя цієї людини. Ви в зуті цієї людини не ходили, її очами на світ не дивилися. То якого, я вибачаю, здіть колись, ви поширюєте плітки, які по під'їзду там йдуть про неї? Чи ще щось? Ви розумієте, про що я? Ось за цього всього, цього дикунства, у вас немає нормального контакту з людьми. І коли наступають вибори, ця сусідка з вами не побалакала, і ви їй не розказали про нові ідеї, да, про новий рух. І вона піде голосувати, що там білборд покаже. Бо ви з нею не спілкувалися. І це ваша вина. Це ваша провина. Ми не брешемо. Запам'ятайте це. Як брешуть Тимчуки, як брешуть ці, як його там цей, Тетерук, Гройсман, Порошенко, Путін, Опоблок цей весь. Всі ці, вони всі брехуни, вони всі брешуть. Їм треба постійно підмарафетити. Вони приходять на телеканал, треба все показати в найкращому вигляді, а не в такому, який є. А ми показуємо так, як є. У нас, якщо не вистачає грошей, ми кажемо, у нас не вистачає грошей. У нас, якщо ще не сформовані штаби десь, ми не будемо робити фейк і казати, у нас є штаб. А людина приходить, і там не штабу, нічого. Там сидить якась дівчина, да, і телефонні ці дзвінки приймає. Ні, ми не будемо цим займатися. Якщо у нас ще нема штабу, у нас ще нема штабу. Ми не брешемо. Це єдине, чим ми можемо від них дуже сильно відрізнятися. Ви не розумієте? Вони не можуть не брехати. Вони по-іншому не знають як. Якщо вони перестануть брехати, спам'ятайте цей номер того ж 95-го кварталу, коли цей Женя грав цього кого? Кісільова, і ну, зробили пародію на фільм американський з цим Джимом Керрі, да? Що він не зміг брехати одного дня. Як це було смішно. Саме так вони будуть виглядати. Всі ці так звані політичні конкуренти, якщо вони перестануть брехати, якщо якийсь там краник повернути, да, вони будуть смішно виглядати, бо в них не йде, не здорового глузду, нічого нема. А в нас це є. Або ми це виховуємо, або ми це відбудовуємо, реставруємо для української нації, українського суспільства. Це наша сила. Нас мало, так. Нас мало грошей, так. Але ми можемо це зробити.
Ми можемо це зробити. Акаунт, який ми створили, який захищений, він в Сполучених Штатах Америки. Я запустив апдейт, де я написав, що я так повинен зробити по закону. Я предоставив, в який рахунок саме збираються гроші. І ці гроші будуть потім, буде трансфер цих грошей в Україну з переводом цих грошей, конвертацію в українську гривню. І вони вже підуть на рахунок, який згідно українського законодавства кандидат самовисуванець президента Іван Бубенчик повинен відкрити. І туди вже збирати кошти на цю так звану грабіжницьку заставу. Ми повинні подолати цей бар'єр для початку. Щоб його подолати, нам треба не просто вивертати свої власні кишені, нам треба спілкуватися з людьми, нам треба бути доброзичливими, дружніми, нам треба продемонструвати, що ми не віримо пліткам, що ми даємо людині кредит довіри. А якщо вже людина сама зруйнує цей кредит довіри, то це вже інша справа. То навіть совість цієї людини скаже, так, ця людина має право на мене ображатися або зі мною не спілкуватися. Розумієте? Нам треба розмовляти з іншими людьми. Вийти за рамки Фейсбуку, якщо хто це не розуміє. Вийти за рамки Фейсбуку в телефонній розмові, в розмові десь там, я не знаю, на якійсь парковці, біля під'їзду, на якомусь там черзі в магазині. Нам треба розмовляти про це. Нам треба казати, що ми збираємо гроші. Прозоро, це все контролюється абсолютно. Там не можна нічого приховати, щось не так зробити. Ми збираємо гроші, щоб нарешті розірвати коло брехунів. Спитайте будь-якого мешканця України, якщо це не Мирослав Олєшко або це Андрій Дзіндзя, нормальних людей, навіть затурканих, спитайте, хто такі всі ці президенти? Вони скажуть, це брехуни. Ну так чи ні? Це все брехуни. Ну люди, які ще підуть голосувати за Порошенко, не за того, що там є місце біля корита, а тому, що вони вважають, що ця людина якийсь реформатор, то там вже лікарняний випадок, там вже нічого не зробиш. То це люди настільки забиті і затуркані, і знову це ваша відповідальність цим людям продемонструвати, розказати, пояснити, що є зовсім інше життя. Що в нормальних країнах, коли дізнаються про те, що глава держави, прем'єр-міністр має офшорні рахунки, він потрапляє в відставку за 24 години. А в Україні на це практично майже ніхто не реагує. І що це ненормально, коли бізнес президента, який начебто він від нього позбавився, він процвітає, і ніхто його не чіпає, боїться чіпати, бо всі знають, що це належить Порошенку. Тобто всі знають, да? Такі от справи. Нам треба збирати гроші зараз на заставу. Ні, не для того, щоб Рустам поїхав на Мальдіви. Не для того, щоб Бубенчик поїхав на Мальдіви. Да? Чи ще хтось. Ми не брешемо, у нас все прозоро. Усі, всі гроші, які приходять, куди вони йдуть і все. Нам треба зараз збирати гроші на заставу кандидату від першого національного конгресу. Запам'ятайте, єдині люди, які є генераторами ідей для України, які можуть щось зробити в Україні, вони обидва зараз за межами України. Це я і Майкл Саакашвілі. Всі інші можуть придумати лише якусь маячню, тому що в них немає ані досвіду життя в функційному суспільстві, або вони ніколи не асимілювались, або термін їх навчання був занадто коротким. Розумієте? Ніхто більш нічого запропонувати вам не здатні. Вони пропонують лише якийсь лейкопластири, заклеїти якусь вавочку, але ця вавочка це є вже метастазою якоїсь ракового захворювання. Вони пропонують цей рак лікувати лейкопластиром. Якщо ви це не зробите, то ви це вже ніколи не зробите, я так думаю. Це вже будуть робити ваші діти або онуки. Якою ціною, яким засобом, я не знаю. Ну, якщо зараз, я думаю, ви це не зробите, то зневірення, відсоток зневірення настільки високий, що ви собі просто цього не розумієте. Подивіться на поведінку того ж Трампа, подивіться на поведінку той ж самої Меркель, а вони собою, якби, все ж таки, репрезентують свої країни.
Подивіться на розвиток Північного потоку 2, Росія-Німеччина, газової магістралі, який навіть Трамп критикує і знущається над Меркель, але зробити нічого не може, бо він не є правителем Німеччини. Німеччиною править Меркель. Вас же ніхто не вірить, фактично, як населення, як ну, людей, які здатні, на щось здатні. Ніхто в вас не вірить вже все. А вас Путін не вірить, що ви здатні на щось. Він просто не хоче знову, щоб коли розплескується багато крові, да, то в світі на це звертають увагу. Йому дуже важливо бути в таких більш-менш стосунках з Західним світом, тому що в них все ж таки не повністю планова радянська економіка, а в них там якийсь гібрид такий капіталізму і соціалізму в Росії. І їм треба зв'язки з Заходом економічно обов'язково, інакше вони втрачають дуже багато грошей за цього. Тому він грається в ці ігри, він намагається показати, що начебто всі розуміють, що це він, да? Ну начебто і не він. Український уряд робить все для того, щоб цю позицію Путіна закріпити у світі. Розказують про агресора лише коли це бачать і чують український народ, це інтерв'ю може побачити або почути. Ну, розводять як лохів. А насправді і торгують, і міняються, і там в них податки платять на території Росії. Все вони роблять, як начебто нічого не сталося. Да? Новий посол, дипломатичні відносини. Америка ввела санкції 18 березня 2014 року. Україна коли ввела санкції? На рік, на два пізніше. Наскільки? На два, здається. Розумієте? Вони все роблять для того, щоб Путіна в образу не дати. Бо їх цікавить статус-кво. Що таке статус-кво? Це залишити все, як воно є. Тому кожен, хто починає розказувати проти чогось нового, революційного і незвичного, ця людина за статус-кво. Ця людина за те, щоб залишити все, як є, бо він або щиро вірить, або він брехун безсовісний. І вони вважають, що отак от країна вилізе з цього багна. Ні, країна не вилізе з цього багна, вона лише ще глибше в це багно влізе. Це можна відносно цього консультуватися навіть не з військовими експертами, а економічними експертами. Вони, проаналізувавши динаміку так званого розвитку економіки України, вони скажуть, ну, це все мідним тазом накриється на сьогодні і завтра. Ну, це все накриється. Бо так функціонувати держава не може. Буде колапс економічний. І картопля не допоможе, що на огороді копаєте. Розумієте? Тому нам треба зараз перше навчитися спілкуватися одне з одним. Друге, розставляти правильно пріоритети. Зараз пріоритет зібрати заставу на Бубенчика, рознести звістку про Бубенчика. Я розумію, що трохи важко, що нема повністю політичної програми. Її немає, вона буде незабаром. Але ми не можемо її публікувати раніше часу. Будуть інтерв'ю з Бубенчиком, будуть, скажімо так, натяки, да? Буде щось, що буде людям зрозуміло, що це революційно та принципіально зовсім інше. Розумієте? Но цю людину повинні знати в кожній хаті, в кожній квартирі. Це наша задача. І нам треба зібрати гроші на заставу, щоб він потрапив в бюлетені. Якщо він не потрапить в бюлетені, то і проголосувати за нього ніхто не зможе. Зрозуміло, так? Да? Перше пріоритет розносити інформацію. Другий пріоритет збирати гроші. Третій пріоритет українська народна. Хоч спочатку назвав національна, ну хай буде народна, кому як подобається. Армія. Тобто це організація на містах, яка потім допоможе під час виборів, якщо треба. І інші задачі має також. І тільки потім у нас є час дивитися, що там Путін сказав, що там Семенихін, яку революцію там придумав, да? Що там Іван Малько сказав, яку Америку він відкрив, або очі всім розплющив, а до цього всі не знали цього. Розумієте? Що там Дзіндзя? Що там Олєшка, ці порохоботи? Да? Що там той? Що там Трамп? Семенченко дуже правильно сказав. Трамп вам взагалі нічого не повинен.
Взагалі, чого ви на нього звертаєте увагу? Ви повинні навпаки звертати увагу на те, що у всьому світі люди між собою вже домовились про щось і продовжують домовлятися заради найкращого для їх власних країн. Що робите ви заради найкращого для вашої власної країни? Ви просто читаєте плітки. Ви настільки відсторонені від своєї власної країни, що вам цікавіше, що відбувається в Росії. Ви розумієте? Нонсенс. Нонсенс цього. Про ці футбольні чемпіонати взагалі мовчу. Це люди, які живуть лише сьогоднішнім днем, тваринки, да? Бо людинки, вони не хронології, вони розуміють, що є майбутнє, да? Що якщо я сьогодні зроблю це, то післязавтра буде те. Якщо я потерплю годинку, я дві конфетки отримую, а не одну, але зараз. А тваринки, вони, о, ось пиво є, ось екран телебачення, ось, Боже, бігають м'ячика ганяють. Все. Там що, принциповість якась. Я жодного матчу не дивився. Мені взагалі не цікаво, що там і як. Я дізнався з новин американських, в телефоні мене дзенькнуло, показало, що Франція побила Хорватію. 4-2. Все. Це все, що я знаю про футбол. Що там цей хорват казав, мені не цікаво. Що він там сказав? Що він там пояснював потім? А потім вибачалися перед Росією, а потім ще щось. А дикуни побачили і замість того, щоб про бубенчика розмовляти. Да? Замість того, щоб розмовляти про те, що зброя повинна бути у кожного законослухняного українця, щоб він міг себе захистити, щоб в нього гаманець не вкрали, щоб в нього машину не вкрали, щоб в нього те не забрали. В нього повинна бути зброя легальна, яку він може застосувати, щоб захистити своє майно. Про це нікому не цікаво. Всім цікаво, що там якийсь хорват щось там крикнув на п'яну голову. Да? А через декілька днів вибачився, і навіть хорватські вже прапори на Хрещатику замайорили. Що? Ну ні, ну це і справжній дебілізм. Це і справжній дебілізм, справжня картинка для тих, хто хоче про Україну сказати щось погане. Наприклад, Анатолія Шарія. Коли це закінчиться? Коли ви будете одне єдине своєю країною? Бо якщо вас критикуєш або щось кажеш, то я такий поганий, а ви такі великі українці, там багато з вас, да, хто на критику реагує якось там хворобливо. А коли ви будете своєю країною, а не з чемпіонатом світу по футболу, а не з зустрічею Путіна і Трампа, який не є не ва, не той не ваш президент, не той не ваш президент? Чому ви цим живете, а не тим, що треба робити зараз? А чому ви не живете тим, що ви повинні думати про те, як поставити на місце брехуна місцевого? Наша вам Порошенко, ви її достати не можете, да? В нього президентська охорона, служба, і СБУ, і всі. А у вас на місці є Бурмило. Нічим не краще, як Порошенко, я в цьому впевнений. У вас на місці є Бурмило, який заїжджає на заправку, за ним їде два джипи охорони, він заправку громадську і приватну власність чиюсь перекриває повністю, що люди навіть користуватися не можуть, бо цар місцевий виїхав, заправляти машинку треба. У вас це відбувається зараз. Вас це не цікавить? Ви щось придумали, щоб цьому якось зробити так, щоб на місце цю людину поставити, щоб він зрозумів, що він такий ж громадянин, як і інший. Якщо йому треба заправити в машину, то з нього корона не впаде, навіть в черзі постояти. Що ви для цього? Нічого. Бо знаєте чому? Тому що це не ваша країна. Тому що ви квартиранти. Ви квартиранти, яким постійно піднімають орендну плату за житло. Ви квартиранти. Вам дали прописку автоматично, це громадянство з неба впало. Не виборювали ви його з німецьким MP4 по лісам, да? І бачили, як ваші друзі гинуть. Не виборювали ви його. Це паспорт впав з неба, це громадянство. Присягу не давали ні державі, ні прапору, нічого на цього ви не робили. Розумієте? І тому більша часть з вас не є нацією або навіть народом, населенням. О чому проблема? Багато населення, мало націй. Давайте будемо правильно розставляти пріоритети. Бо хотілося б жити в функційній державі. Хочеться? Функційній, так? Да? Да береш з собою, вона принесла з собою пакунок такий, коричневий, таку торбу бумажну, і там купа цих документів з України. Принесла, кажу, так, ось права в мене в кишені, в електронному вигляді ще одна бумажка, достань мені з цього пачки
свідоцтво про народження, будь ласка. І отут листик, де на англійській вже перекладені всі ті щеплення, що дитина отримала. Більш нічого не треба. В неї такі очі, як це так? Отак. Це функційне суспільство. Щоб нам дисфункційне перетворити в функційне, нам треба просто цього дуже сильно захотіти. Коли мені мій товариш колись сказав, Рустам, якщо в тебе ніколи в житті не буде Феррарі власної, і ти на неї не будеш їздити, це буде означати лише одне, що ти недостатньо цього хотів. Зараз пройшли роки, і в мене були гроші, які я заробив і тримав в руках, на які я міг піти і купити нову Феррарі. І я так думаю, що так воно і є. Я просто недостатньо цього хотів. У мене були інші пріоритети. Тому я вам поясню. Якщо у вас через 5 років не буде гідного життя, тому що ви зараз не приведете до влади людей, які є генераторами ідей, які знають, як перетворити ваше життя на якісно зовсім інше, то це буде означати, що ви цього недостатньо хотіли. А якщо ви чогось недостатньо хочете, то мене навчили ковбої на ранчо в Нью-Мексико, де я пропрацював один рік, щоб стати справжнім американцем. Вони мені сказали наступним чином. Ти можеш коняку підвести до води, але якщо вона не хоче пити, ти її пити не змусиш. Дякую за увагу, друзі. До наступних етерів.